Привіт, сонечка! Сьогодні ми будемо з вами вивчати насінні рослини. Загалом є два відділи – голонасінні та покритонасінні. Голонасінні характеризуються наявністю насіння і насінного зачатка, які лежать відкрито на лусочках шишок. Тобто в них не утворюється плід, який складається з насінних зачатків та оплодня, і відповідно насінини не захищені. Тому вони, власне, мають таку назву – голонасінні. Загалом відомо понад 700 видів голонасінних. Це переважно дерева та кущі. Трав'янистих форм немає. Давайте розглянемо будову цих рослин. Коренева система у них стрижнева. Як ви пам'ятаєте, є два типи кореневих систем – це стрижнева та мочкувата. Для стрижневої кореневої системи характерним є те, що дуже добре помітний головний корінь. У мочкуватій кореневій системі ми не можемо виділити головний корінь. Отже, для голонасінних характерна саме стрижнева коренева система. Стебло у них дерев'янисте і має таку ж будову, як і інші дерев'янисті рослини. Тобто, на поперечному перерізі можемо побачити серцевину, деревину, камбій і кору. І так само утворюються річні кільця. Пригадайте, що таке річні кільця? Окрім того, особливістю усіх цих рослин є наявність смоляних ходів. Чому ці рослини називаються хвойними? Через те, що у них листочки будуть видозмінені на хвою, тобто вони будуть дуже тоненькими. Відповідно, рослини хвойні. Що ж міститься у цих смоляних ходах? Там є така рідина, яка має назву живиця. Тобто, коли пошкоджується стовбур, на його поверхні буде з'являтися краплі цієї клейкої живиці і рана буде загоюватись. А також наявність саме цих смол робить деревину хвойною стійкою до вологи. Тому саме ці рослини раніше використовували при побудові човнів. Отже, хвоя – це листоподібний орган у хвойних рослин. Шишка – це є видозмінений пагін. Він розвивається на кінцях гілок у хвойних рослин. Складається з лусочок та містить у собі статеві структури. Розрізняє чоловічі та жіночі шишки. Жіноча шишка зазвичай розташована наприкінці пагона. На кожній лусті будуть розміщені два насінні зачатки. А потім, ви знаєте, з цих насінних зачатків утворюються насінини. Чоловічі шишки будуть такого бурого забарвлення. І окрім того, вони теж складаються з лусочок, але в них розвиваються пиляки. Два пиляки. Після того, як вони дозріють, пилок висипеться і буде розноситись вітром на великій відстані. Тобто голонасінні можуть запилюватись. Давайте розглянемо будову пиляків та пилкових зерен. Отже, ось тут ми бачимо пиляк, у ньому містяться ось такі пилкові зерна, які мають дві оболонки, і між тими двома оболонками може накопичуватися повітря. І утворюються так звані повітряні мішки. Це пристосування потрібно для того, щоб пилок міг легко разом з вітром переноситися на значні відстані. Під час запилення луски жіночої шишки будуть розходитися, і насінні зачатки виділяють клейку рідину, яка і буде вловлювати пилкове зерно. А після запилення ці луски будуть знову стулятися, шишка, тобто, закривається, і пилкове зерно проростає пилковою трубкою. Зазвичай це триває дуже довго – від 12 до 15 місяців. Тобто, від моменту потрапляння пилку на насінний зачаток аж до того моменту, коли воно проросте,
це пилкове зерно, то пройде більше, ніж рік часу. Ось тут ви можете побачити, що шишки у різних рослин бувають різної форми, але загалом будова та ж сама, складається з лусочок. Давайте поговоримо про різноманітність голонасінних рослин. Є 4 класи – саговникові, гнетові, гінгові та хвойні. Домашнім завданням для вас є опрацювати параграф 44, окрім того, написати представників до кожного класу голонасінних рослин, тобто до кожного з цих 4 класів, але написати не назву роду чи родини, а назви конкретних видів. Як ви пам'ятаєте, назва виду складається з 2 слів. Отже, давайте розглянемо клас саговникові. Типовим представником є саговник. Це деревовидні рослини, стовбури яких є циліндричними, листки є великими, папоротоподібними та розміщені пучком. Клас гнетові. Можуть бути представлені рослини у вигляді кущів, ліан і рідко у вигляді дерев. Листки в них будуть дуже-дуже довгі. Представником є вальвічія дивна. Тобто, у неї є всього 2 листки, але вони ось так можуть бути посічені. І загалом ці листки можуть рости аж до 100 років, тобто все життя у рослини. Як ви можете побачити, то ця рослина, вальвічія, росте у посушливій місцевості. Наступний клас гінгові. Представником є єдина рослина, яка має назву гінго двомопатеве, або в перекладі з японської означає срібний абрикос. Це дерева, які можуть рости до 30-40 метрів у висоту. І вік цих дерев може складати аж 1500 років. Зверніть увагу на листки. Саме завдяки такій будові листків воно має це дерево таку назву – гінго двомопатеве, ніби 2 частинки. Клас хвойні. Насправді до класу хвойні належить дуже багато родів рослин і, відповідно, багато видів. По-перше, це рід ялиця, рід модрина, представник є модрина європейська, ялівець, секвоя. Секвої, подивіться, будь ласка, на розміри цієї рослини. Тобто, ось це є людина, яка тут виглядає дуже маленькою. І ширина стовбура цієї рослини може бути аж декілька метрів, а в діаметрі може бути аж 11 метрів. Зазвичай це є дуже-дуже високі рослини, і вони є довгожителями. Тобто, говорить про те, що є знайдена секвоя, яка росте вже більше, ніж 4 тисячі років. Рід кипарис. Ви могли бачити ці рослини у ландшафтному дизайні. Тобто, поблизу будівель чи поблизу якихось інших об'єктів. Тис. Представником є тис ягідний. Тепер розглянемо значення голонасінних. По-перше, голонасінні є важливим джерелом деревини і загалом сировиною для багатьох галузей промисловості. Адже деревина є дуже цінною, вона є водонепроникною завдяки саме тим смолам, які є у складі цієї рослини, і тому її використовують у меблевій, целюлозно-паперовій чи лакофарбовій промисловості. Окрім того, виготовляють з представників цього відділу папір високої якості. З живиці отримують різні смоли, бальзами чи ацетон. Також, як ви вже помітили, ці рослини є важливими компонентами у ландшафтоутворенні.
Окрім того, вони, звичайно, як і інші зелені рослини, фотосинтезують, тобто збагачують повітря киснем. І насадження сосни звичайної люди використовують для закріплення ґрунтів, адже коренева система у сосни буде дуже добре розвинена і може сягати загалом довжина усіх коренів аж 2000 метрів. Уявіть собі. Тобто ми розуміємо, що це не довжина головного кореня, а це буде довжина всіх коренів, а корені зазвичай галузяться у рослин. Окрім того, варто згадати про те, що санаторії чи різні лікувальні центри розташовані поблизу лісів, у яких ростуть хвойні дерева. Чому так? Можливо, ви вже чули, що загалом перебування у хвойному лісі є дуже корисним для здоров'я. Насправді ці рослини утворюють такі речовини, які мають назву фітонциди. Ці фітонциди мають протимікробну дію, тобто знищують різні мікроорганізми, в тому числі, в першу чергу, шкідливі мікроорганізми. Тому перебування у такому лісі є дійсно дуже корисним. Ось тут ви ще можете побачити приклад, яким широким може бути стебло у секвої. Дякую за увагу! Па-па!